Ковальовського нещодавно на івенті у Києві. Івент, який проходив під патронатом Ліги професійного боксу України. Дніпро. І він тоді програв своєму супернику в другому раунді. Стальченко. Ну і Віталій Стальченко. Віталій Стальченко – віце-чемпіон України серед дорослих 2022 року, чемпіон України серед студентів, ну і, звичайно, справжній український проспект у цій ваговій категорії. І чекаємо на його вихід. З'являється Віталій Стальченко, який вже на профірингі провів 5 поєдинків, в усіх здобув перемоги, ну і 4 виграв нокаутом. Ну ось така група підтримки у Віталія Стальченка. Звичайно ж, цей хлопець живе та тренується у місті Дніпро. Едвард Погосян, Олександр Бабанов, як завжди, поруч з ним. Дебютував Стальченко на профірингі у вересні 23-го року і тоді технічним нокаутом виграв поєдинку у Владислава Гордічка. Також вигравав у Олександра Охрея, у Володимира Гайдукова, у Ліце Вуйко. І останній свій бій він провів також на івенті у Києві на початку травня цього року проти Максима Рудченко, якого виграв технічним нокаутом у першому раунді. Віктор Фесечка. У синьому куті боксер із Києва. На професійному ринзі провів один поєдинок, і там одна поразка у нього. Іван Козловський! Іван Козловський, боксер з міста Київ. Він підтримувати боксерів. Іван Козловський! У червоному куті боксер із міста Дніпро. На професійному ринзі провів 5 поєдинків, здобув 5 перемог. Віталій Стальченко! Віталій Стальченко – боксер з шаленою аматорською кар'єрою, який продовжує, звичайно ж, боксувати серед аматорів, а й паралельно веде ще й професійну кар'єру. Ось так все грамотно робить Віталій. Йому лише 24 роки, але, звичайно ж, все ще в нього попереду. Отож, Віктор Фесечко – третій в ринзі. Ну і поїхали. Перший раунд. Поєдинок в крузервейті. Віталій Стальченко проти Івана Козловського. Спокійно розпочинає Стальченко. Так, з дистанції на передній руці тримає суперника. Ось тут, звичайно ж, демонструє свій футворк. Дуже легкий на ніжках Стальченко. Намагався дотягнутися правим жебом по корпусу Козловський, але не зумів. Не фасують події в нас боксери. З дистанції, як завжди, спокійно працює Стальченко. З опущеними руками зараз діє Віталій. Але все ж таки потрібно бути обережнішим. Не розслаблятися, це найголовніше. Ну і, звичайно ж, Козловський, який має пристойний удар, може також застати опонента зненацька. Дуже спокійно уникає для себе небезпеки Стальченко, дуже спокійно ось так пішов від канатів. Ну і знову бокс відбувається саме в центрі ринку. Атака від Стальченка, одразу ж перейшов на корпус суперника. Непогано зараз лівий прямий, двічі поспіль, до речі, пробив Стальченко по корпусу суперника. Грається Віталій, це помітно. Ось тут непогано, правий джеб залітає крізь рукавички у голову Козловського. Трохи більше хвилини залишається до завершення дебютної 3 хвилини. Формація його поєдинку 4 раунди по 3 хвилини. Підтискає зараз Стальченко. Ну і поки що жодної небезпеки з боку Козловського немає. Всі довгі аперкоти також турбують Козловського. Не встигає, звичайно, за швидкістю свого суперника Іван. Ну і вже серійно починає працювати Стальченко. Вкладаючись в удари, це одразу ж помітно.
завершення першого раунду. Ох, тут на пропускав. Зараз Козловський в пасивному захисті знаходився. Зараз Іван намагається зав'язати Стальченка. Ну, знову ще одна атака, але все по захисту від Стальченка. Закривається повністю тут Козловський. Але одразу ж знову ще один довгий прикот ковтає Іван. Але все витримує. Одразу ж зауваження від Косечка за те, що розвернувся на 360. Продовжує комбінувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ж атака під завершення від Віталія Стальченка. Ну і хочеться подивитися на повтор цього епізоду. Одразу ж дуже швидко підійнявся Козловський. І ось тут велике питання, чи зможе він продовжити цей поєдинок. Ні, не зупиняє. Віктор Косечко, друзі, ось так прилітає від Стальченка. Ну, задоволений, звичайно, Едвард Погосян, Олександр Бабанов виступом свого підопічного. Ну, дивимося ще раз. Ось тут все, що завгодно залітало у голову Козловського. Під тиск до канатів зараз Стальченка свого суперника, ну, там важку серію пропустив і ось цей аперкот. Ось цей аперкот, після якого звалився одразу ж на канвас. Іван Козловський. Ну і таким чином чергову дострокову перемогу здобуває Віталій Стальченко, оновлює свій рекорд. Тепер в нього 6 перемог, 0 поразок та 0 нічиїх. Бездоганний виступ від Стальченка. Але таке враження, всі чекали на другий раунд цього поєдинку. Ну і тепер офіційне оголошення переможця цього двобою. Технічним нокаутом перемогу в цьому поєдинку здобуває. Віталій Сталя Стальченко здобуває перемогу технічним нокаутом над Іваном Козловським. Ще один яскравий поєдинок, друзі, ми побачили на івенті від промоутерської компанії R1 Boxing Promotion. Віталій Стальченко, місто Дніпро, ваші області. Дякую.